Опустили ліхтарики донизу. Опустили всі. Всі опустили ліхтарики, але вмикнули. От скільки зараз в Дніпрі ліхтариків побачив весь світ. Я попросила ці кадри взяти, і потім я їх покладу і в Європу, і всюди. Я хочу побачити сьогодні таке Дніпро, якого ніколи ніхто ще не бачив. Вмикнули всі ліхтарики, але заховали. Я говорю «Слава Україні!» І ви говорите «Героям слава!» Але піднімаєте до гори. А я попрошу всі камери налаштувати мені, зробити зараз іміджовий кліп України, за який сьогодні відповідає Дніпро особисто. Приготували ліхтарики всі, сховали, сховали, щоб вороги не бачили, сховали, нема. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Хай встреться наш ворог. Thank you.
Дякую.